Хотілося б почати свою проповідь такими словами, або таким одним віршом із Псалма 102, другий віршик. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всі добродійства Його. За те, що нам є що згадати, давайте скажемо слава Богу. Слава. Дійсно, Бог нас дуже любить від народження, від духовного народження. Він є з нами і Він нас благословляє. Я сьогодні хотів би говорити на таку тему, як роль спогадів у нашому житті. Або по-іншому, якби я ще назвав би, згадай солодку воду. І для початку зачитаю одне місце Святого Письма, записав пророк Ісая 63 розділом і 7 віршиком. Ісая 63:7. Буду згадувати ласки Господні. Господні хвали за все те, що вчинив нам Господь, за велике добро те для дому Ізраїля, що вчинив Він для них у своїм милосерді і власті великій своїй. Бачимо, ці слова написані про комісаю. Згадуйте, що буду згадувати ласки Господні. Я пізніше повернусь до цього місця, але якщо так подивитися, чи грають спогади якусь роль в нашому житті. Якщо так подивитися, не можна навіть прожити хвилини, щоб щось не згадати. Ми часто багато що згадуємо, ми часто можемо сидіти годинами і згадувати щось приємне, але приходять часто такі моменти, коли щось і не дуже приємне, і нам гірко стає. Але я згадую, наприклад, коли я перший раз був у вашій церкві, я запам'ятав, як так згадую, на диво багато. Пам'ятав тоді, пам'ятаю брата Сергія Титера, він проповідав, мене якось так запала його українська мова, як він гарно говорив. Пам'ятаю, як хор співав пісню «Боже, скеля ти моя». Ми так само пісня, ще співали загальну пісню, така дуже чудова пісня. Я забув її, але вона мені дуже сподобалася, вона після того я став її, нею став цінувати. І ще дуже багато, потім, коли я приїхав в Київ, я мав, згадав, що то є така кар'єрна церква, і там гарно співають, там дуже багато людей, там дуже багато друзів, там тебе люблять, там тебе чекають. І я собі сміливо став ходити в цю церкву. Так само, я думаю, що кожен зі мною погодиться, коли я скажу, що коли ми приймаємо рішення, ми часто згадуємо. Дивимося, чи нас було таке, чи можливо ми ще переживали, і таке інше. Згадую свою сестричку. Не пам'ятаю, як все було точно, розкажу суть. Знаю, що я заходжу, і стоїть, вона стоїть біля розетки, і така стоїть дуже перелякана, піднятими руками, і каже, там струм, каже, струм там. Кажу, де? Каже, під ліжком. Ну я ж думаю, полізу під ліжко, подивлюся, що там залазить, там така, не знаю, шпилька для волосся валяється. І я зрозумів, що вона запхала ту шпильку в розетку, і потім зразу такого, ну як рефлекс, вона її викинула під ліжко. Я потім більш не згадую свою сестру, що вона... Ну, що вона колись сунула в розетку щось на такі речі подібні. І бачимо, цей спогад, він для неї, вона згадує, що то колись таке було, що вона туди полізла, і там був струм, і їй було боляче, чи їй було страшно, і дуже багато такого. І хотілося б, дійсно, сказати, що пам'ять, Бог дав для нас пам'ять. Але Бог дав для нас і пам'ять, і силу, і здібності. І Бог дає, я хочу його використовувати. Але часто диявол приходить і теж хоче зробити, взяти це і використати. Але в цьому місці написано, що буду згадувати ласки Господні. Тобто Бог хоче, щоб ми згадували те, що Він зробив для нас. І ось на одної такої, на основі або на прикладі одної історії хотілося б трошки пороздумувати про роль спогадів у нашому житті. Це буде книга «Вихід». Зачитаю. 16 розділ книги «Вихід» з першого віршка і нижче. «І рушили вони з Єліму, і вся громада Ізраїлевих синів прибула до пустині Сін, що між Єлімом та між Сінаєм, 15-го дня 2-го місяця по виході їх з єгипетського краю. І стала ремствувати вся громада Ізраїлевих синів на Мойсея та на Араона в пустині. І говорили їм Ізраїлеві сини, коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетському краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір». Я думаю, я не буду далі читати, але знаємо перед історію, я так коротенько скажу. Перед цим був момент, коли вони прийшли до одне місце, де текла гірка вода. І народ ізраїльський став теж так само, став ремствувати, став просити Бога і Мойсея, і Бог зробив, що ця вода стала солодкою. І потім 27-й віршик
попередньому розділу каже, і прийшли вони до Еліму, а там 12 водних джерел та 70 пальм, і вони отоборилися там над водою. Тобто перед тим був момент, коли Бог явив своє чудо. Перед тим, і потім вони пішли в те таке чудове місце, де було 12 джерел і 70 пальм. Думаю, все серед пустині, це такий просто чудовий оазис, такий гарний відпочинок. І якось так хочу сказати таку, спочатку таку думку, що часто в пустині міняється настрій, міняється світогляд, міняються думки. І часто згадується таке гріховне минуле. Дається, ці люди, вони прийшли в це місце, да, їм нема що їсти, але вони згадують те, що було в Єгипті. Вони не згадують те, що було вчора, що вони вчора пили солодку воду, яка перед тим була гірка. Вони чогось не згадують про те, що Бог привів їх до Еліму, що вони мали там достатньо пити, достатньо їсти. Вони чогось не згадують. Я так, коли я сидів, думав і згадав студентів, тому що сам студент якось. І думаю, для мене це така дуже така яскрава ілюстрація. Коли студенти приїжджають на навчання, і думаю, і багато з них є таких татові дочки і мамині синочки, які просто вдома їм було добре, не про що не треба було думати, не треба було варити їсти, не треба було стирати свої речі, не треба було ще багато іншого робити. І ось вони приїжджають на навчання, і в школі було все так просто, все так легко, а тут треба багато вчити і ще лякають, що ще буде складніше. Я згадую, приїхав я ще перед навчанням на збори, за тиждень до навчання, і директор ще розказує, говорить і каже, думаєте, що у вас вже проблеми кінчаться, що ви вже поступили. Каже, у вас вони тільки почалися, їх ще буде більше. Я так сижу, думаю, не, щоб підтримати якось студентів, вона каже, що у вас ще буде більше проблем. Але багато студентів приїжджає і думають, як все погано, якось немає ніякого майбутнього. І згадують, як було вдома добре. Думаю, часто згадую себе, сидиш на парі, і, можливо, згадуєш, як мама тобі зараз несе, може, тарілку супу, або каже, синку, ходи поїсиш. Тобто згадується те, що було колись. Але часто у нас, християн, так само буває. Що Бог нас спас, да? Бог нас викупив, Бог нас вивів з того такого гріховного Єгипту, але коли приходить момент пустині, коли стає тяжко, ми чогось забуваємо про те, що зробив Господь в нашому житті. Ми чогось дивимося на те, що нам було добре в цьому світі, на те, що, можливо, нас було багато забав. Да? Нам було що робити, ми могли робити заборонені речі, ми могли не слухатися батьків, ми могли там щось таке багато робити, і щось згадується те, що нам було добре. Але чому забувається те, що зробив Бог? Я свого часу, коли я жив в іншому місті і переїхав на Полтавщину, для мене теж свого роду це була пустиня, тому що, може, хто знає, таке Семетенов-Рафалівка, я там проживав, у мене там велика церква, в мене було достатньо друзів. Я в будь-який момент міг піти погуляти, міг десь провести гарний час з друзями. Тут я приїжджаю в якесь забите село, в якому немає сільради, можливо, школа 2 кілометри, приїжджаю в село і немає, як то кажуть, немає нікого віруючого, один я віруючий в школі. Я так собі думаю, куди я попав? Чого я взагалі сюди приїхав? Що мені робити? Я згадую, так, да, мені було тоді не зовсім просто, поки я реабілітувався, поки я привик. Але я потім зараз згадую на цей момент, коли приїхав, я просто розумію, що Бог взяв мене, привів на те місце. Бог мене хотів навчити, Бог мені хотів показати, тому що вже останній рік, коли я пробував там, на першому місці, де я жив, да, там вже я вже починав робити речі, які не подобалися Господу. Я зрозумів, що Бог спеціально мене привів. Бог спеціально, можливо, дав мені таку маленьку самотність, щоб я міг задуматися. І дійсно, Бог любить нас. І Бог багато на нашому житті зробив. Давайте подивимося на Ісуса Христа, згадаємо про те, що Він, будучи Богом, Він став людиною, Він прийшов на цю землю, Він помер, щоб ми мали життя. І хочу сказати так, що Він помер, щоб нам було що згадати з Ним, коли ми йдемо з Ним. Так само комусь Бог дарував життя не один раз, комусь Бог дарував життя 2 рази. Я не маю на увазі про духовне життя, про те, що ми з часу були грішниками, але отримали покаяння. Але багато хто, можливо, вже були на грані смерті. Навіть так само я, коли був в дитинстві, ще був маленький, перші місяці свого життя, не буду говорити, просто нагадаю коротенько, можливо, колись засвідчу іншим разом. Дійсно, мені сказали, що цей хлопчик не буде жити, а якщо він буде жити, то він буде недорозвиненим. Я так згадую, вроді я нормальний, і вроді розвинений, думаю. Хіба що буває таке, що коли тебе щось питають на парах, ти не знаєш, то може інколи буває нерозвинений, але таке, що просто згадую, що люди сказали. Я думаю, згадую, це для мене
по суті, Бог дав мені друге життя. Тому що лікарі сказали, що жити не буде, якщо буде, то буде так і так. Да, це вони сказали, але Бог знав, що своє сказати. І думаю, це для мене дуже великий приклад, що Бог, ти мене не залишиш. Яка б зараз пустиня на моєму житті не була б, якому я в стані знаходився, ти мене не залишиш. І хотілося б, щоб не говорити ще багато, зачитаю ще один віршик, мені він дуже впав, я буквально сьогодні знайшов, він мені впав в серце, хотів би залишити його нам. Це книга пророка Єремії. Буде другий розділ і 32-й віршик. Єремія 2:32. Чи пана забуде оздобу свою, наречена про стрічки свої, а народ мій про мене забув, нещисленні вже дні. Бачимо такі слова, що народ мій забув. І наводиться приклад про пана, про пані, тобто про жінку, про яка носить свого часу, люди любили носити оздоби, яка носить, і вона про це не пам'ятає, так само наречена про стрічки свої. Це те, що воно повинно бути на ній, і те, що є не таким невід'ємним, і вона не може про це забути. Так само я так думаю, а чи я можу забути про те, що я міг би бути в зовсім іншому місці, що я міг би бути неспасеним, що я міг би вже бути мертвим, що я міг просто бути десь там погрішим в тому гріховному болоті. Думаю, як я можу забути, що зробив для мене Господь? І думаю, що ви скажете, згадаєте своє життя, скажете, що ні, цього не можна забути. Але чому це забувається? Таке постоїть питання. Чому так часто християни можуть ремствувати? Так само, як цей ізраїльський народ, він почав ремствувати, він почав плакати, він почав казати, що ви нас вивели, щоб погубити. Тож ні, щоб згадати той момент, коли буквально не пройшло багато часу, як він їх проводив через море. Адже зробив, Бог так багато зробив. Ще такий момент один згадав, коли... Там же ж, крім того всього, з ним йшов стовп. Стовп огняний і стовп хмарний. Пам'ятаємо про це місце. Думаю, хіба той народ, той час, їм схотілося так сильно схотілося їсти. Вони згадали про те м'ясо, вони згадали про те, що вони там мали. Але хіба вони не бачили того стовпа, який казав, що цей стовп є таким символом присутності Бога? Що з ним є Бог? Хіба, якщо з вами є Бог, хіба щось буде не вистачати? Хіба Бог не знає, що вам це необхідно? Але дійсно можна так говорити багато, але ми ж розумієте, що часто, як не дивно, незважаючи на те, що зробив Господь для нас, ми забуваємо. Читаю ще цей самий четвертий віршик і нижче. І промовив Господь до Мойсея: ось я спускатиму вам дощем хліб із неба, а народ виходитиме і щоденно збиратиме, скільки треба на день, щоб випробувати його, чи буде він ходити в моєму законі, чи ні. А настане шостий день, то приготують, що принесуть, і буде подвійне супроти того, що збирають день у день. І сказав Мойсей та Арон до всіх Ізраїлевих синів: настане вечір, і ви довідаєтеся, що Господь вивів вас із єгипетського краю. І думаю, що я поки не буду читати. Момент, коли Бог вступається. Бог, незважаючи на те, що ізраїльський народ він ремствує, що він забуває про Бога, про його доброту, про його любов, про те, що він зробив, він, незважаючи на це, він дає. Їм сказати, дає ту ману, дає той хліб, який був їм необхідний. Тобто, хочу сказати, в цей час, коли ми попадаємо в цій пустині духовній, коли нам є досить тяжко, нам потрібно згадати того стовпа, згадати все те, що він зробив для нас, колись задати про те, що він пообіцяв нам зробити, що він сказав, що він доведе до раю, згадати, подивитися на того стовпа, скажу таким, подивитися на Христа, на якому був розп'ятий Ісус Христос, згадати, що він помер, щоб дати мені життя. Він дасть мені вічне життя, але так само в цьому житті він обіцяє благословити. Він обіцяє сильно благословити. Але, я сказав, така, все-таки залишається цей парадокс, що наша гріховна порода, ми живемо в тілі, і ми схильні забувати, ми схильні втрачати те, що часто Бог нам дає, такі дорогоцінні перлини. Ми схильні слухатись, ми схильні діяти по-людськи. Чому я так кажу? Тому що, читаючи цей розділ до кінця, ми знаємо, що ізраїльський народ, він, коли прийшла ця субота, вони, не субота, вибачаються, коли Бог сказав, що не збирайте сильно багато, або не збирайте багато. Зараз віднайду. А Бог сказав, що їм потрібно викидати, щоб вони не покидали, щоб просто з'їдали, щоб Бог знає, як потребувалося. Але багато в них покидало, і воно починало гнити. І це таким було
коли моментом, коли вони не довіряли Господу, коли вони знов просто, скажу, проявили таку слабість. І тому на основі цього я хочу сказати, що дійсно, зважаючи на те, що Бог робить, ми забуваємо. Була свіжа, Бог, можливо, сьогодні благословив сьогоднішнє служіння зранку, а вже пройшло кілька хвилин або пройшло кілька годин, і я вже роблю не так, як я чув, не так, як вже Бог говорив до мене. І дійсно, така проблема. Але що ми маємо Бога, на якого ми повинні дивитися, і за яким ми повинні йти. І згадую цей вірш, що буду згадувати ласки Господні. І читаю ще одне місце, вже знову заповіту, яке нас підбадьорить, яке нас підтримує, яке буде нам нагадувати, що на кого ми повинні дивитися, про що ми повинні думати, і дійсно, і що це має бути нашою основою. Це всім знайомий віршик, 12 розділ послання до євреїв, перший віршик, послання до євреїв 12:1 і нижче. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса та начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Бачимо, відкиньте всякий тягар та гріх. Відкиньте ті погані спогади. Відкиньте, можливо, що тобі було в світі щось добре, що тобі щось там подобалося, ти мав якусь свободу. Забудь про те, за те, що зробив для тебе Бог. І дійсно, подякуй йому. Ще хотів би навести один такий приклад, що дійсно, якщо нам дуже тяжко, ми все одно можемо знайти, за що дякувати Господа. І згадую, мій тато розказував, каже, схожу я вечором по дворі, літом, і каже, дуже кусається комарів. У нас біля нас там недалеко річка колись була, а там дуже багато комарів водиться. І каже, якось думаю, написано, що за все дякуйте Господу. Думаю, як мені дякувати за те, що комарі кусаються? Або за те, що вони є. Ну так, да, розумію, що комарі приносять користь, що вони запилюють ягоди і таке інше. Але, каже, я думав і додумався до такого. Каже, буду дякувати Богу за те, що комар не такий, як горобець, каже. Бо, каже, якби комарі були такі горобці, то не знаю, що було робити. І тому дійсно, що подумати, пошукати, ми завжди знайдемо, за що дякувати Бога. Ми завжди знайдемо те, що Бог для нас робить якнайкраще. Він нас любить, він за нас помер. І він хоче, щоб ми йшли, що ми дійсно, ми дивилися на те, що він нам зробив прекрасне. І ми на цьому основалися, ми пішли, дивилися на цього Христа. Ми дивилися дійсно на те, що він за нас помер, і він дав нам все найкраще, і він подбає про все, тільки б ми дійсно ми довіряли б йому. Тільки ми дійсно любили його всім серцем, тільки в нашому серці була хвала до нього, була така велика довіра, і Бог буде нас благословляти. Тому хай Господь благословить, просимо благословити на цьому місці, і хай вас також Бог благословить. Амінь.